14 питань порядку денного, серед яких обрання голови Мукачівської районної ради та його заступника. Зокрема, й обрання лічильної комісії, яка й затверджувала ці рішення. Утім, перед тим, як до них перейти, на засіданні озвучили пропозицію стосовно підтримки працівників соціального захисту районної ради. Делегуємо повноваження, які кожен день ходять на роботу, відповідно виконують функцію. Борються з ковідом, забезпечують соціальне забезпечення, потім мобілізацію, оборону і так далі. Тому прошу внести до сьогоднішнього порядку денного пропозицію затвердити районну програму підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади щодо реалізації державної регіональної політики та впровадження реформ на 2021-2022 роки. Депутати більшістю голосів затвердили це рішення, опісля проголосували в цілому за створену лічильну комісію та перейшли до питання обрання голови Мукачівської районної ради. Тому у нас є одна кандидатура на посаду голови Мукачівської районної ради Лабош Михайла Михайловича. Прошу включити прізвище даного депутата Лабош Михайла Михайловича в бюлетень для таємного голосування. Для голосування виготовили 42 бюлетені. Утім, присутні були 28 депутатів районної ради, які взяли участь у голосуванні та обранні голови Мукачівської районної ради. При підрахунку бюлетенів виявлених у виборчій скринці встановлено недійсний бюлетень 0, не підтримую 3, за кандидатуру Лабоша Михайла Михайловича проголосувало 25 депутатів. Заступником Мукачівської районної ради обрали депутата від «Слуги народу» Романа Тарабія. За ініціативою політичних сил, зокрема 4 політичних сил, представлених у сесійній залі Мукачівської районної ради, а це команда Андрія Балоги, партії «За життя», «За майбутнє» та «Слуг народу», було ініційовано проведення сьогодні сесії з відповідним порядком денним. І відтак ми сьогодні підтвердили наміри спільної співпраці в інтересах мешканців великого вже нового Мукачівського району та всієї Закарпатської області. Також, за словами новообраного голови Мукачівської районної ради Михайла Лабоша, такі зміни позитивно вплинуть на роботу районної ради. Зокрема, планують поглиблювати процеси децентралізації, забезпечити передачу майна територіальним громадам.